Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу розпочати дещо нову рубрику, що середнє таке між думками диванного експерта та стрілка-самолучки. Що я маю на увазі? У нас в Фейсбуці є група українських власників R15, і періодично люди викладують там фото своїх сетапів, як вони обвішали свою R15, як вони її переробили, там, які на ній результати в стрільбі досягають і таке інше. Але в основному люди, коли викладають фото своїх гвинтівок, карабінів, то є певна група людей, і я теж туди входжу, я і свої викладував, і чекав до якої такої реакції цікавої, смішної. Трошки, як то кажуть, любимо потролити новачків особливо. Тобто людина купила карабін, гвинтівку, щось на неї встановила, викладує фото, каже, приймайте в свої ряди і таке інше. Ну і там, як то кажуть, не несеться сошки неправильні, ліхтарика немає, кришечки на прицілі, там приціл неправильно стоїть і таке інше. Я ж що вирішив зробити? Так як все-таки людей там здебільшого тролять, я теж буду тролити, мабуть, в своєму відео, але я вирішив зробити це у відеоформаті. Тобто я певну кількість фотографій власників, які викладували свої гвинтівки і карабіни, назбирав. І одну з перших я вибрав, скажімо так, як жертву, для того, щоб дещо похвалити, дещо захиститися за цю людину, на яку, можливо, в деяких моментах нападали, що десь щось не так, дехто взагалі там доволі, мені так здалося, в грубій формі писав деякі моменти. Тому я хочу робити такі певні огляди оцих сетапів, які люди викладають, наприклад, в Фейсбук, в цю групу. І на прикладі своєї гвинтівки і карабіну хочу деякі моменти казати, що правильно, що неправильно, але абсолютно із своєї суб'єктивної точки зору. Тобто я зразу хочу сказати, щоб люди не на мене не ображались, не писали мені потім в коментарях якихось нецензурщини, що я такий-сякий. Тобто я буду висказувати чисто свою точку зору відповідно до того, що я, наприклад, сам взнав за кілька років володіння R15, за кілька років тюнінгу R15. Стріляю я не так, щоб багато, але трошки, як то кажуть, є. От. Тому я думаю, що маю право, як приватна особа, висказати свою точку зору. Тому думаю, що ніхто ображатись не буде, ну, сподіваюся на це. І сприймайте це як конструктивну критику в деяких моментах, а в деяких моментах, наприклад, я можу і похвалити, знову ж таки, своєї точки зору. Тому що є люди, можливо, більші спеціалісти, чим я. Ні, ну є, звичайно, більші спеціалісти, чим я. Але то більше відноситься до людей, які там технологи і так далі, які працюють на фабриках, заводах, які збирають ці R15, багато проводять тестів. А там точно спеціалісти. А такі стрілки, звичайні, то, ну, не знаю, чи можна їх спеціалістами назвати, чи просто, скажімо, професіоналами у стрільбі. Отже, почати я хочу сьогодні із такого цікавого сетапа. От, тут я вам покажу, але ви побачите більше фото. Я буду по фото дивитись і робити якісь свої коментарі. Тому що є тут про що сказати. Коротше кажучи, дивимося на цей сетап. Людина написала, що нічого не описував, відповідно, просто виклав фото. Написав: «Доброго дня, спільнота, зібрав комплекс самостійно. Прошу фахівців вказати на помилки, дякую». Що він ставив, куди ставив, особливо не розповідав, але все-таки так приблизно можна подивитись і зрозуміти, що це карабін Savage MSR 15 Recon в 223 калібрі. Я так розумію, що ствол все-таки 16 дюймів тут. Тобто, і починаю критику вже з того, що людина, можливо, керувалась тим, що цівка Odin Works красива, і замінила стандартну цівку, та, яка була у MSR, на Odin Works. Ну, я не знаю, навіщо це робити, чесно кажучи. От базова цівка, я дивлюсь, наприклад, в тому ж магазині без фотографії MSR, і цілком цівка нормальна. Можливо, вона трошки коротша, чим у цього власника. Тобто там буквально, мабуть, на 3 дюйми коротше до зріза ствола. І встановлено санд-модератор. Санд-модератор, я так розумію, що встановлений не на півінтеграл, хоча трошки схоже на півінтеграл, але я так думаю, що встановлена була довга цівка від Odin Works. І глушник
таке відчуття, що сантиметрів 35 аж, мабуть. Тому що він по довжині фактично як сам ствол, це 16-дюймовий. Це перше. Я не раз уже казав, що чим довше глушник, тим проблемніше може бути його використання. Особливо, якщо він починає десь відпускатись, відкручуватись. Тобто це постійно за цим треба слідкувати. Якщо ствол довший і там, наприклад, 10 сантиметрів сховано під цим саунд-модератором, ну, такий ще варіант, в принципі, нормально. Хоча, якщо робити напівінтегрований глушник, от, наприклад, у мене навіть 18 дюймів ствол і 17 дюймів цівка, і газблок у мене ось тут під передньою мушкою знаходиться. Тобто у мене тут ще десь близько 7-8 сантиметрів є ствола, і то б я, наприклад, би ховав частину саунд-модератора, робив напівінтегрований, на ці 7 сантиметрів я б ховав під цівку. І робив довжину глушника не таку довгу. По-перше, дійсно виходить із середнього такого по компактності карабіна, 16-дюймового, виходить дуже довгий дрин. Я особисто не бачу в цьому сенсу з таким довгим саунд-модератором робити. Сподіваюся, що людина стріляє нормально і нічого йому не заважає. Ну, можу сказати одне по своєму досвіду, що на довгому глушнику, який висів на різьбі ствола, на кінці легкою кулею навіть на 50 метрів починає розкидати. А тут, ну, видно, що глушник явно європейський якийсь. Це, здається, набірний. Я не пам'ятаю точно виробника. Не атак, здається, точно. Хтось чи з Швеції, чи з Фінляндії, здається. Але не з Ультра. А з Ультра коротенькі глушники є в них нормально. А це якийсь глушник, здається, який можна доповнювати певними камерами, можливо, але, на жаль, я не пам'ятаю зараз назву. По саунд-модератору, в принципі, сказав, далі по прикладу. Як можна побачити на фото, приклад здвинутий сильно назад, тому що оптичний приціл теж у власника здвинутий назад. Тобто, зверніть увагу, як, наприклад, стоїть у мене глушник і повністю у мене складений приклад. Я глушник сказав, оптичний приціл. Оптичний приціл стоїть на моноблоці з виносом. До речі, тут теж у людини моноблок UTG, здається. Так, UTG, оптика Vortex, так як і у мене, можливо 1.8, можливо 1.6, не знаю. Ні, чекайте, тут, здається, навіть HD у нього стоїть Vortex. Можливо, навіть Razor, тому що по кришечкам відрізняється. Тобто, як то кажуть, дорого-багато, ну, тим паче. Ну, якщо людина ставить цівку 1.Works, то можливо. Не буду рахувати чужі гроші, все, проїхали. Але от у цьому моноблоці UTG, і, чесно кажучи, ну, трошки нижче середньої ціни. По вартості він на такий дорогий приціл, чесно кажучи, такий середньої вартості моноблок. І якщо звернути увагу, то приціл дуже винесено назад, і при цьому людина видвигає приклад. Тобто у нього і так довжелезний дрин, а він ще видвигає приклад, тому що в нього виставлений приціл назад. Йому, щоб компенсувати оцей аереліф від прицілу до прикладу, щоб йому нормально вкластись, то йому доводиться видвигати приклад. Я цього, чесно кажучи, не розумію. Я стараюсь на всіх своїх, наприклад, гвинтівках, карабінах. Ось, наприклад, і в цьому варіанті я весь час стріляю з прикладом, який в мене повністю складений. Я виставив навіть призматичний приціл в такому варіанті, щоб у мене аереліф зберігався весь час. Тобто я вкладаюсь в складений приклад, і він в мене, я зразу бачу нормальний приціл без луни, без цього всього муару і так далі. Такого плану. Тому і правильно людині писали там коментарі, що здвинь моноблок вперед трохи. І здвинути можна навіть приціл. Якщо звернете увагу, то приціл в самому моноблоці здвинутий, сильно вперед здвинутий. Тобто моноблок стоїть у нього, ну, приблизно як у мене. Видно, що там частина ще є під планки Пікатіні на самому апері. Тобто можна двигати моноблок вперед, але якщо ви звернете увагу, там стоїть отут спереду під прицілом на короткій планочці Одінворкс, тому що далі планки просто немає. Тобто власник зняв рідну планку Севеджа, і тепер у нього коротенька планка, на яку він поставив цілик, причому він його ще розвернув задом наперед. І таким чином у нього виходить, що стоїть цілик на хангуарді на цівці, і мушка в
Все наче на одній лінії, але лінія, по-перше, дуже коротка. Цівка, ну тут здається, що десь дюймів 12, мабуть, цівка, якщо ствол 16. На 15 не дуже схоже, якщо чесно. Можливо, 13 ще, здається, в один Works є цівка. Ситуація в тому, що стоїть цілик під прицілом, і не знаю, чим керувалась людина, але якщо подивитися на передню частину самого прицілу, і як у нього стоїть цілик, то він все одно його не зможе підняти. Тобто у нього механічні прицільні, які по суті просто є на гвинтівці. Якщо це швидкоз'ємне кріплення для оптики, це ще куди не йшло. Він може відносно швидко відстігнути моноблок, зняти приціл і підняти тоді механіку, з нею якби так стріляти. Можливо. Але правильно люди казали, що бажано здвинути моноблок трохи вперед, можна буде і приклад скласти, і цілик поставити під прицілом. Але я, наприклад, у себе ставив свого часу, такі в мене стояв перші фокалки Vision King 1.8 на 26. Дуже важкезний приціл, але він у мене на швидкоз'ємі. Але він у мене так стояв, що в мене була можливість даймонхеди, металеві прицільні складні, піднімати тут. Тобто тут мінімальна кратність одиничка, і на оцій гвинтівці я міг підняти механіку і цілитись прямо через приціл. Причому, якщо просто через механіку цілитись, то очі в мене, наприклад, вже трохи не тянуть. А коли цілитись через приціл, вони ще й ковітниць виходять, тобто на одній лінії з прицільною сіткою піднімається механіка і можна цілитись. І скло прицілу ще допомагало зробити чітким зображення, тобто я дуже класно бачив прицільні, міг по ним стріляти. Знову ж таки, швидкоз'єм. Зараз такий варіант стоїть, що навіть з повністю складеним у мене прикладом я не можу далеко вперед здвинути сам оптичний приціл і поставити сюди механіку, яка піднімається. Так, тут теж від одного, це 1.8 Strike Eagle від Vortex, але, на жаль, так вийшло, що виходить, що не можу я подвинути. Можна, звичайно, в самому моноблоці спробувати видвинути, або замовити, можливо, моноблок з виносом ще більшим. Як бачите, у мене віз практично весь Strike Eagle, і є у Strike Eagle моноблоки, в якому можна оцю верхню частину здвигати сильно вперед. То взагалі прикольна штука, але, на жаль, воно доволі дороге, і я собі його не придбав. І, до речі, я не пам'ятаю, ну там швидкоз'єми не потрібен. В даному випадку, як бачите, у мене моноблок BGN Armo. Хлопці свого часу дали на тест, дуже подобається моноблок. Але все одно його не вистачить, щоб встановити мені тут механіку ззаду, щоб вона піднімалась, як ковітність працювала. До речі, у цій цівка теж від Strike Eagle, тут є спереду мушка, тобто мені не обов'язково спереді її, попереду було б її навіть і ставити. Але даймонхеди доволі прикольні прицільні, мені подобаються. До речі, вони є під кутом 45, якось вони два рази так складаються. Дуже прикольні, але ціна настільки дурна, що я просто не ризикнув їх собі замовляти. Коротше, ситуація в тому, що людині треба двигати приціл трошки вперед і таким чином виставити для себе і якби стріляти. Це один момент. Інший момент, що коли прицільні ставляться на цівку, я собі в деяких варіантах теж ставив. Причому я ставив собі на короткий карабін. У мене стояв, спочатку оці стояли прицільні бокові, стояли тут. І задній цілик у мене стояв відповідно в задній частині, а передній цілик у мене тут стояв. Тобто він стояв на задній частині цівки і була доволі коротка прицільна лінія. Але, скажімо так, стріляти 50-100 метрів для мене особливо було б зручно, тому що коли ближче стоять прицільні, ви їх чітко бачите. Так, хтось може сказати, що ти розказуєш, треба через приціл цілитись, щоб він в тебе не в фокусі був, ти повинен бачити там цілик тільки і ціль, а мушка в тебе повинна в розфокусі бути. Я так не люблю. Я, коли в мене стоять близько прицільні, я бачу і цілик, і мушку, і я цілюсь, і я бачу ціль. Ціль мені достатньо буде просто в пляму туди, в мішень стріляти. Я навіть, коли калаша в 14-му році купив, я з коліна стріляв, я, здається, без окулярів тоді ще був, стріляв. Я просто бачив зелену мішень на 80 метрів, і у мене з калаша
з рук на 80 метрів, я там з 3 чи 4 пострілів у мене 20 було. Тобто, ну, самі розумієте, що якщо правильно цей стрілок під себе заточує цей комплекс і тоді стріляє. В даному випадку зверніть увагу, що далеко стоять прицільні, і я бачу через діоптер цілика, я бачу мушку, яка вже стає маленьким. Мішень, відповідно, я взагалі практично не бачу. Тобто є оцей нюанс, це треба, можливо, звикнути, правильно пристріляти, і тоді воно буде працювати. У даного ж власника Севеджа встановлено прицільні попереду і позаду на хангорді націвку встановлено. Момент про те, що можна зняти оптику і підняти прицільні і стріляти, я вже сказав, але є один такий момент, що не всі виробники самих цівок роблять так, що цівка, наприклад, коли ви її знімаєте і встановлюєте назад, що вона точно стане в те саме місце, на якому воно стояло і на якому ви пристріляли оці прицільні, які у вас стоять на цівці. От, до речі, я ще відео вийде, я був недавно в магазині «Прапорщик», я дивився одну з гвинтівок, які нові приїхали, це, здається, від Rock River Arms. Там цівка, вона заодно виготовлена з апером. Те саме є у Кольта, як він називається, М5, здається, так? Те саме цівка на, з апером заодно. От на такі цівки можна ставити механіку, навіть коли ви знімете і поставите назад, вам фактично не треба буде перепристрілювати. Ну, все одно треба дивитися, там якісь пару соток може десь попливти, і на 100 метрів у вас там це виповзе в кілька сантиметрів розкидання СТП. Або відповідно до тої пристрілки, яка у вас відразу була. Але якщо правильно виставили на цівку, наприклад, у мене на Strike Industries, якщо подивитися, тут повинно бути видно такі маленькі гужончики. Тобто цівка ця швидко з'ємна, я вже не раз це показував. Її можна зняти доволі швидко і доволі швидко поставити назад. Так, тут затискати. І ви, можливо, скажете, а як ти, якщо ти тут поставиш прицільні, то як ти будеш перепристрілювати? А от на цій цівці, я кажу, є спеціальні гужончики, які ви виставили її один раз, підтисли гужонами, воно позиціонується по аперу. І після цього ви просто швидко можете знімати, встановлювати назад свою цівку. І прицільні у вас залишиться в тому положенні, на якому ви вже його пристріляли. Тому, якщо Odin Works, наприклад, притримується таких конструктивних особливостей, що цівка після зняття точно стає те саме місце, то я не бачу проблеми в тому, що людина зробила собі, наприклад, прицільні поставила так, хоча він в коментарях вже писав, що от я скоро ці зніму, поставлю собі під кутові під 45. Побачимо, що він як собі поставить, але все-таки я б на його місці і моноблок, і приціл здвинув вперед і старався стріляти з складеним прикладом. До речі, в деяких моментах там критикували, дехто ставив моноблок, виводив аж за межі апера. Тобто частина моноблока виходила і трималась вже за шматок пікатіні на самій цівці. Я не бачу в цьому нічого поганого, у мене теж один час стояло, ну тут буквально на один зуб воно чіплялось. В основному моноблок все одно тримається за апер, але частина планки пікатіні цівки заходила в сам моноблок. І таким чином воно ще й допомагало позиціонувати саму цівку. Ну, це деякі є варіанти, наприклад, де просто там одним або парою болтів просто цівка кріпиться і все. І нема в неї позиціонування по самому аперу. От, на деяких старих моделях цівок у мене було, що зараз, от, наприклад, теж Strike Industries, якщо звернути увагу, то є такі два виступи. Ви бачите, цівка тут упирається в апер, і тут є два виступи, які заходять, обхоплюють по краям сам апер. Але вони такої ширини, що вони все одно дають трохи проворот цівки на барелнаті на гайці ствола. Як бачите, гайка тут всередині, і тут один болт всього. Тобто він теж доволі, ну так, середньої швидкоз'ємності ця цівка. Повністю треба ключик мати, щоб зняти, а не так, як у мене тут на важелі кантеливері спеціальному. Тому ось так. І нічого поганого в тому не бачу. От, до речі, на цій цівці в мене стояв, виходив моноблок аж сюди на перший зуб, і оцей край заходив під моноблок.
І цівка трохи позиціонувалась так, як треба було. Все було нормально. Нічого поганого я в цьому не бачу. Тому, скажімо, така критика доволі сурова. Ну, чесно кажучи, цього я трошки не розумію. Тобто, якщо людина поставила і це влаштовувала, то в чому проблема? Але це було на іншому сетапі, на цьому трошки не так. Давайте далі підемо дивитися, що тут ще таке цікаве є. Ну, те, що людина собі поставила, взяла цівку Один Works, яка фактично не має пікатіні, має їх тільки зверху, а знизу нічого немає, і влупила туди в передній частині шматок пікатіні, в задній частині шматок пікатіні, а можливо навіть третій шматок під рукоятку махпуловську вертикальну, тобто рукоятку переносу вогню, ставити на такий довгий карабін. Я, чесно кажучи, ну особисто я знову ж повторююсь, не бачу сенсу. Бачите, як рукоятка кутова, чим вона більш зручніша, тому що гвинтівка довга. На карабіні можливо, рукоятку треба, тоді зручніше триматись за короткий карабін. А на довгій гвинтівці я все-таки, ну, або коротшу рукоятку ставив, ну, або кутову ставив. Так, по сошкам. Сошки, я так розумію, тут такі алюмінієві, не знаю, оригінал, не оригінал, схожі на Акутаг, СР5, Біпод. І я так трошки пошерстив по інтернетам. Коротше, продаються такі сошки в районі 1000 гривень на промі, або в районі від 7700, здається, десь бачив, і 9 чимось бачив, от в якомусь, можливо, навіть в тому ж Ібісі. Тобто майже 9 тисяч сошки, якщо оригінал Акутака, алюмінієві, ну, по-перше, вони вагу продають. До речі, оригінал цих, здається, Махпулі в районі 9 тисяч теж коштує. Але сенсу не бачу. Дивіться, в мене, я не пам'ятаю, скільки я віддав з Аліекспреса, тут тільки немає напису Махпул. По якості пластика, ну, те саме. Люди розказували, які купили оригінали Махпули, що такі люфт у них теж є. То я не розумію сенсу. Щоб правильно стріляти сошками, дивіться, люфт цей трохи вибирається. Ви в натяг ставите сошки, трохи штовхаєте вперед гвинтівку, і коли у вас іде віддача, воно трохи відіграє. Все. Звичайно, можливо, там, ну, неможливо, а точно, що у Махпула пластик краще, ніж у китайців. Але все-таки, поки живе, дуже, дуже важка гвинтівка. У мене, мабуть, вже, не знаю, кілограмів 5 чи 6 важить. Важкенька, чесно кажучи. Ще як поставлю приціл, ще важче буде. Тому сошки поки що тримають, поки що все працює. Тому не бачу сенсу. Ну, людині захотілося, якби, репліку Акутаків, можливо, оригінальні, не знаю. Якщо людина ставить Один Works, то, можливо, і оригінал Акутаків поставила. І, до речі, саунд-модератор доволі недешевий, здається. Я приблизно бачив ціну там, ну, в районі чи 12, чи 15 тисяч, причому коротка версія. Якщо він докупав, наприклад, ці блоки, то ціна може бути трохи більша. Так, що тут ще є цікавого такого? Та, в принципі, наче вже і більш нічого. Ну, приклад стандартний, той, що й був махпулівський. Пістол Grip теж Махпул Моє. Встановлена вона на цьому Savage MSR. Була так, якби, в базі з магазину. Я так розумію, нічого більш такого супер там не бачу. Що тут по ручка звода стандартна. Так що, мабуть, поки що свій, скажімо так, вердикт, не бачу нічого поганого, кілька моментів оця людина, якщо собі підправить, і, в принципі, може працювати далі. А якщо йому і так подобається, то це його особиста справа. Люди, ви мене скільки в особисті повідомлення питаєте, що ти там порадиш, яку гвинтівку, що встановити. Я вам кажу, у кожного все своє, навіть от кладка, дві людини бере одну і ту саму гвинтівку, воно для кожного по-своєму, ну, відчувається абсолютно. А виставити приціл, виставити прицільні інші, приклад, ще що-небудь. От з мого карабіна, коли хтось намагається постріляти, вони починають видвигати приклад. Тому що для мене максимально закручено всі діоптричні налаштування, тому що у мене з зором проблеми. А людям воно виходить дуже коротко, вони починають луну бачити, вони приклад там сіпають, все це, підстроюють все заново під себе. Тому я кажу, що кожен, щоб собі взяти якусь гвинтівку, саме оптимальний варіант –
піти в магазині спочатку, наприклад, ну, помацати її, подивитись, поклацати, повкладуватись, визначитись з довжиною, наприклад, що ви хочете стріляти там, просто по мішеням там на 300+ стріляти, чи можливо там бігати якісь тактичні вправи, чи можливо щось середнє, то вам не коротка і не довга, а якась середня там 12,5, 14,5 дюймів, наприклад, арка підійде. Тому ці варіанти треба вирішити самим. Знову ж варіант, наприклад, можна приїхати на якесь стрільбище у людей, де там збираються та арководи, то можна просто приїхати, з ними домовитись і в когось попросити просто повкладуватись, можливо, навіть постріляти, щоб ви розуміли, що це таке. От, наприклад, я придбав собі приціл, який буду встановлювати, до речі, посилання на розпаковочку. Отут буде. До того я хотів інший приціл. І його я, наприклад, хлопці до нас на пострілухи, коли приїжджали, я Vortex Venom бачив. Я в нього дивився, в принципі, непоганий наче приціл, але я коли побачив на іншій гвинтівці на приціл Night Force, у нього подивився, я зрозумів, що всі інші приціли, звичайно, не підходять, але, як то кажуть, фінансові можливості не дають можливості придбати Night Force, тому довелося навіть не Vortex приціл брати, хоча він, здається, ну, не дуже дорожчий був, а все-таки взяти Vector Optics, порадили, що непоганий, в принципі, зараз склон. Побачимо, чесно кажучи, можливо, зроблю порівняння. І ще такі моменти, от чому я сказав, що у нас часто пострілухи, до мого YouTube-канала ви можете знайти в описі посилання на мій Telegram-канал, в якому я новинки по своїм відео, там якісь новини по зброї, там щось навколо зброєве викладаю. Можете з того телеграм-канала перейти в нас телеграм-чат. Також посилання нижче буде і напряму на телеграм-чат. Ми там періодично збираємося якимись невеликими групами, виїжджаємо на стрільби, замовляємо собі стрільбище. І, в принципі, кілька груп може одночасно працювати на кількох рубежах. Хто хоче приїхати і подивитись, які є у наших чатівців варіанти арок, ну там не тільки арки, у нас багато різної зброї, я думаю, по моєму каналу ви це бачите, то, в принципі, можна приїхати, це все подивитись, спробувати і для себе визначитись, що ви хочете собі придбати. Сподіваюся, що найближчим часом ще деякі із карабінів, які заїхали на український ринок на ЗАР-15, я зможу показати вам саме в роботі. Більш детально щось розкажу. Тому пишіть свої коментарі під відео, де я показував, наприклад, з магазину прапорщика ці карабіни і гвинтівки. Ну і наприкінці хочу вам сказати щодо цього формату. Якщо вам сподобалось, якщо вам цікаво, такі будуть огляди незалежного, не буду казати експерта, тому що я не експерт, я просто звичайний стрілець, такий як і ви. Просто я, ну, можливо, трошки більше полюбляю зброю і, можливо, трошки більше в ній розуміюсь. Я можу забувати деякі терміни і так далі. Але я знаю, як воно працює, що куди поставити, як воно повинно працювати. Тому деякі люди до мене навіть звертаються, коли вони хочуть скласти якийсь сетап для свого карабіна. Я не лізу в такі механізми, де треба щось точити, різати і так далі. А щось просто зібрати, наприклад, і пристріляти вашу гвинтівку, якісь там елементи встановити, то ви можете до мене звертатись, я вам радо допоможу зробити з вашої, скажімо, базової АР-15, наприклад, отаку. Не обов'язково в червоному і в золотистих титанових кольорах, але все-таки щось схоже на це. Ну і саме основне, якщо вам формат такого обговорення чужих сетапів заходить, ви навіть можете присилати фото мені своїх сетапів з проханнями, наприклад, покритикувати, можливо, дещо порадити і так інше. Тобто я деякі моменти буду ще брати із груп, якщо мене не виключать після цього із групи по АР-15, я буду брати деякі сетапи наших співвітчизників, про них розказувати з точки зору, як би я що зробив і як би що порадив власнику все-таки поміняти. І якщо ви хочете це почути про свою гвинтівку, присилайте мені свої фото, бажано в великій роздільній здатності, щоб можна було деталі якісь подивитись. Тож пишіть свої коментарі, поради, свої думки. Буду читати, відповідати. Ну і хто хоче підтримати мій канал, традиційно всі посилання на картки, на все інше будуть в описі під відео. Також можна стати спонсором або патроном мого каналу. Дякую за увагу.
Всім щасливо, до нових зустрічей, бувайте!